Щорічно в третю неділю березня в Україні відзначають День працівників житлово-комунального господарства. Це професійне свято людей, які щодня забезпечують роботу різноманітних об'єктів житлової та комунальної інфраструктури. Привітали комунальників і в Слов'янську, як саме бачили наші кореспонденти. Щорічно в третю неділю березня працівники житлово-комунального господарства України відзначають професійне свято. Це люди, завдяки яким в наших оселях є вода та тепло, які турбуються про чистоту та охайний вигляд дворів та вулиць. Слов'янських комунальників вітали 18 березня у школі мистецтв. Прекрасно понимаю, что не очень часто вам приходится слышать слова благодарности в этом направлении, потому что чаще нас критикуют. Но когда приходит беда, когда авария, никто, кроме нас, этот процесс не запустит, не решит эту проблему. И вы стойко выполняете возложенные на вас обязанности. И, конечно же, в этот день хочется пожелать всем профессионального роста, побольше благодарностей, побольше благодарных клиентов, жителей нашего города. На святі відзначили найкращих працівників житлово-комунальної галузі міста за багаторічну плідну працю та високий професіоналізм. Почесну грамоту департаменту облдержадміністрації отримали керівник керуючої компанії номер 4. Наталія Гаврилова працює в комунальній галузі вже 33 роки. Ми багато років працюємо на цій ринці, знаємо цю роботу. Люди професіонали у мене, з багатолітнім стажем, це в основному люди у мене. Що сантехніки, це люди, які знають своє діло, що состави ТР. Тому так працюємо. Найкращі працівники отримали почесні грамоти Слов'янської міської ради. Серед них – маляр штукатур Ольга Чала. На підприємстві циділої компанії вона працює вже 18 років. Каже, робота їй подобається, але, на жаль, жителі не завжди цінують те, що для них робиться. ЖИК у нас дуже хороший, у нас руководство дуже хороше. Ну, звісно, бувають і труднощі. В моїй роботі, ну, чистота під'їздів, звісно, як заходиш іноді, ну, і іноді зробиш під'їзд, а слідом йдуть же ж і рисують. І, от, хотілося б, щоб цінили наш труд, труд дворників. Цей день для винуватців свята підготували концерт. Свої виступи присутнім подарували творчі колективи міста. Телеканал «С+» приєднується до привітань. Бажаємо працівникам житлово-комунальної галузі здоров'я, миру та добробуту.